З 13 лютого у новому форматі мовлення працюватиме телеканал Южненського телебачення. Ми робимо упор на програми прямого ефіру. Мы сейчас отказались от фильмопоказов. Таким образом, мы экономим средства, которые мы раньше тратили на приобретение прокатных удостоверений, прав на показ телефильмов. И, естественно, у нас образовалась такая значительная ниша. 6 часов у нас свободно в эфире теперь стало. Мы решили, что лучше всего это будет заполнить собственным продуктом. И, в частности, я думаю, сейчас уже наши телезрители видят, что у нас увеличилось количество именно прямых эфиров. То есть мы стараемся больше оперативнее информировать именно в режиме онлайн. Зміниться і ефірна сітка. Перш за все, вона буде більш сталою. Окрім того, ми збільшуємо кількість виходів програми «Южненські новини». По понеділках, середах і п'ятницях перший випуск розпочинатиметься о 18:30. Ми плануємо, що він виходитиме у прямому ефірі. В онлайн-режимі про нововведення нашим телеглядачам більше розказала Ольга Годовенко, директор студії «МИХ». Сьогодні ми працюємо фактично у тестовому режимі, тому що ми прагнемо до того, аби вийти в результаті на онлайн-трансляції. Єдина проблема, з якою ми зараз стикаємося, це те, що у нас не вистачає обладнання насправді. Тому що з самого початку, ти пам'ятаєш, коли ми обговорювали формат сьогоднішнього ефіру, я мала... Бути в іншій стороні майданчику. Так, але нам не вистачило світла, не вистачило камер, і через це довелося нам виходити з ситуації з цими силами, які в нас є. Але, крім того, ми дійсно плануємо виходити у прямому ефірі з «Южненськими новинами» о 18:30 понеділок, середа, п'ятниця.